Оце буквально сантиметрів 10 від моєї голови пролетів. І я вже бігла з дитиною, от буквально отут почало сипатися стекло. Я накрила отак дитину, відкрила, ну якби показувала, як треба що робити, до чого. Ну, в мене правда після того дуже сильно болить голова і голову в ушах. Да, там по всій хаті. Все отак розбите. Ну, як дві ракети бомбануло дуже сильно. Навіть в кухні ці штукатурка попадала.